тобто від 66 до 87 дБ. Звуки музики чи муки від звуку. На годиннику 23-я, а мешканцям будинку номер 26 на проспекті Яворницького не до сну. У квітні по сусідству відкрився новий розважальний заклад, просто на даху торгівельного центру. Відтоді почалися музичні вихідні. Джерело шуму люди визначили не одразу. Спочатку нарікали на гуртожиток, він у тому ж дворі. Та виявили дивний ефект. Звук наростає саме біля житлового будинку. На відстані його майже не чутно. І тільки в ніч офіційного відкриття клубу все прояснилося. Місце вказали – святкові прожектори, які гуляли по вікнах. Тепер гучні вечірки з п'ятниці до понеділка, часом до 3-ї ранку. В суботу, ну в 10, ладно, в 10 думали, що как бы, да, закон, все це, ну до 11 все це. В 11:05 ми теж позвонили в поліцію, все сказали, записали номер телефона, все сказали, да, вийдемо, все. В 12 часов стало ще громче, це 16-го. Числа. Ну, в пол первого, как бы, так уже закупорили все окна при этом, все это, как бы, легли спать, но до часу, до пол второго точно все звучало, уже дальше уже не слышали. Но, опять-таки, пообщался с этим, что до 3 часов, то есть, ну, есть какие-то нормы, правила, какие-то законы, хочется, чтобы их соблюдали. В начале весны уже, апреля там вот, потихоньку они один раз сделали вступительное, там вообще они не закрывались. Немножко они там закрылись. Ну еще бы. Это на несколько километров слышно. Они ж гуляют, они делают фейерверки, развлекаются. І рев там, звісно, п'яна публіка. 21 червня вечірка у закладі почалася після 22-ї. Знервовані мешканці кличуть журналістів. Кажуть, поліція на їхні скарги вже не реагує. Викликаємо патруль. За 10 хвилин поліцейські на місці. Ідемо до закладу. І тут виявляється, про те, що у житловому дворі чутно всі застільні привітання гостей закладу, адміністрація й гадки не мала. На проспект не йде звук, а жилий двор, колодязь. Ну, це таке. Здесь же что-то общежитие. Общежитие. За общежитием, как раз за общежитием дом живой. Да, слышно нашу музыку? Да, можно пройти. Слышно, да, Володя, музыка надо сделать тише, потому что это на контроле у мэра. Делали тише, потому что если люди сюда повторно вызовут, то будем уже с мэром со всеми делами общаться. Хорошо? Да. Люди же должны отдыхать. Есть положенные нормы, все как бы. Время пришло, пора отдыхать, надо выключать музыку. Сейчас у нас мэр наш любимый принял хороший закон, поэтому все уже начали бояться и реагировать сразу же. Година тиші, а далі наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Люди вже самостійно викликають поліцію, і тиша запанувала. А ми тим часом намагаємося вивчити природу звуку. На проспекті музики не чути зовсім, ніби заклади не працює. А все шумове навантаження на колодязь двору. Записати звук на мобілку можна просто у квартирі. Звукорежисер Вадим Сільничий пояснює, факторів чимало. І сама будівля може виступати резонатором і роза вітрів. Відповідно, аби боротися із зайвим шумом, треба знати причину. Іноді буває достатньо якихось льняних звукобар'єрів, які там поставив, от проканала, все хорошо, а буває ні. Тобто, треба поступати, треба спробувати так, попробувати так. Може бути достатньо просто істочник звука немножко повернути в іншу сторону, розумієте, в чому діло? Може бути навіть мебель, яка там стоїть, навіть стулья, столи, навіть якісь, ну, тенти, це теж все грає роль. Треба просто спробувати, це експериментаторський момент такий. И вот. А уже если это не помогает, ну, надо дальше смотреть. Может быть, достаточно, может быть, действительно там стоит какой-то колодец, который там никогда не пользовался, его, грубо говоря, засыпать песком, и все, тема закрылась. Решений проблем очень много, это надо прикладно приходить, смотреть, пробовать. З 22 лютого 2019 року в Україні набув чинності новий нормативний документ – державні стандартні норми допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових будинків і на території житлової забудови. Це дає змогу привести норму шуму до безпечних параметрів для здоров'я людини. Відтак, санітарні норми для житлових кімнат, квартир, житлових приміщень, будинків відпочинку, пансіонатів, будинків-інтернатів для пристарілих та інвалідів, спальних приміщень у дитячих дошкільних установах і школах-інтернатів в день не повинні перевищувати 55 дБ. Вночі з 22 до 8 не більше 45. Для прилеглих до житлових будинків територій в день до 70 дБ, вночі до 60. Для майданчиків відпочинку на території мікрорайонів і груп житлових будинків, будинків відпочинку, пансіонатів, будинків інтернатів, для пристарілих та інвалідів, майданчиків дитячих дошкільних закладів, шкіл та інших навчальних закладів – до 60 дБ. Що ж до розважальних закладів, цілодобово
Добовий рівень шуму не може перевищувати 55 дБ. Ну, враховуючи той факт, що державні санітарні норми, вони є обов'язковими для всіх, то кожен суб'єкт господарювання, який в своїй діяльності має певні шумові навантаження, вони повинні дотримуватися саме цього документа. У разі якби його порушення, Держпродспоживслужба за зверненнями громадян або у ході здійснення перевірок буде контролювати саме дотримання і цього нормативного документа. З початку року Держспоживслужба отримала близько 30 звернень від містян. Переважно нарікають на шум від магазинів, розважальних центрів тощо. Чи відповідає життя в центрі Дніпра встановленим санітарним нормам, нам допомагають з'ясувати представники Центру екологічного моніторингу. Для екологів рівень шуму і його вплив не основний, але один із параметрів для вимірювання впливу на довкілля і людину. До справи близько 12-ї дня. Перехрестя Короленка, Челюскіна і Троїцької площі. Тут і впливає навіть наша з вами розмова. Ми бачимо на рівні 65-70 дБ, це якраз той максимально граничний рівень в місті, великому місті, такому як Дніпро. Шумовий вплив, шумовий тиск створює проблеми. Чому? Тому що сумарно, якщо казати і про велику кількість людей, які створюють шумовий тиск, це транспорт, це особливо, якщо це якісь кафе, ресторани, якісь там розважальні такі центри, де і музику включають, де знов таки десь реклама звучить, то це все створює цей такий загальний рівень шуму. І ситуацію в центрі міста зазвичай не можна вважати комфортною. Йдемо далі. Наступна зупинка – перехрестя вулиць Короленка і проспекта Яворницького. До шуму від машин тут додається ще й зовнішня звукова реклама. Рівень шуму тут впритул наблизився до граничної відмітки. Зараз ми бачимо, що там трохи більше. На межі, да, на межі або невелике перевищення граничного норм. Наступне місце для вимірів – парковка між площами Героїв та Європейською. Тут свого часу дуже гучно перекликалися рекламні екрани. Зараз трохи більше норми. Максимум було 78, але колебається в зависимості від нашого розмови, там 73-74. Виміри від Європейської площі до Театрального бульвару не показали перевищення законного рівня гучності. А от на самому бульварі нам пощастило більше. Ми бачимо, навіть ми можемо відчувати доволі серйозний дискомфорт, нам навіть важко розмовляти зараз. Тому що цей шумовий фон, він там на 10 дБ перевищує норму. І це відразу відчувається на нашому комфорті. Шкоди слуху 70 дБ не причинить, каже лікар-отоларинголог. Однак потенційно нерви таки попсує. Шумом фізіологічно називаються всі звуки, які можуть неприємно восприйматися чоловіком. Якщо для деяких людей, наприклад, морський прибой – це приємний звук, релаксуючий, то для других это звук, при котором они не могут спать и который неблагоприятно действует на их здоровье и нервную систему. В данном случае при воздействии уличного шума, наверное, не так важна его интенсивность, как продолжительность. Пока человек передвигается по улице, это не опасно для его здоровья. А если такой шум воздействует на человека длительно или ему приходится ночью спать при таком шуме, то, конечно, это больше воздействует на нервную систему человека, чем на слуховой анализатор. Механізм боротьби з порушниками поки що один – викликати поліцію. Але пам'ятайте, патрульні мають право лише зафіксувати факт і попросити припинити гамір. Виміряти рівень гучності не можуть, не мають спецзасобів. Ну, намагаємося зробити попередження, намагаємося залагодити конфлікт, ну, тобто, попрохали просто виключити, ви заважаєте людям. Хтось на це йде, погоджується, розуміє таку ситуацію, а хтось, зрозуміло, не припиняє це робити, тобто тоді вже інші вже заходи вживаються. Просто суду ж треба надати якісь докази, треба довести, що рівень шуму заважає людям нормально функціонувати, нормально жити. І для цього потрібна саме ця апаратура, що виміряє цей шум. У вас немає такого? Ні, у нас такої апаратури немає, просто ми можемо скласти протокол за фактом. Апаратура незабаром з'явиться. Згідно з рішенням депутатів на сесії міськради від 19 червня, в Дніпрі планують створити спеціальну комісію у складі інспекторів і правоохоронців. Вони перевірятимуть рівень гучності музики в парках, скверах, на набережні Дніпра, у приміщеннях закладів, їхніх відкритих майданчиках, а також у житлових будинках, готелях, прибудинкових територіях тощо. Спецтехнікою для вимірювання такі бригади забезпечать. А тим часом мешканців будинку номер 26 на проспекті Яворницького продовжують катувати звуком ночами п'ятниці та суботи. Чи то не поважають розпорядження мера, поліцію та людей, чи то дійсно не уявляють себе на їхньому місці.